літнього відпочинку для тварин. Ми її переобладнали. Бачите, оці стовпи металеві, вони мають несучі конструкції, от я вам показую. А оце те, що було, балки оці, вони оригінальні. Відповідно, ми укріпили, і в нас формувався зал. І коли в зал стали роботи мистецтва, ми зрозуміли, що а чогось не вистачає. Це як дах. Дах поставив, а немає стін, немає опори. А великі форми, вони завжди формують опору. І ми подумали, яка велика форма могла б підкреслити це місце. І як пішов розвиток думки? Якщо це Україна, якщо це український степ, значить має бути і українські майстри, українська деревообробна промисловість, але треба ще чогось взяти з тої культури, історії, яка веде ще з античності. Давня Греція, Рим, відповідно, потім вона кочує в середньовіччя, в Ренесанс, відродження, і далі ми приходимо до цього прекрасного предмету, з якого все почалося, з першого. Це австрієць, це кінець 19 століття, і він має таку дуже цікаву особливість, що він прийшов до нас неушкоджений. Тільки одна ця свічка, вона під час транспортування злетіла. Ну, можливо, розсохлося дерево. І чим цікавий цей об'єкт? От я вам зараз тут буду описувати оцей елемент. Скажіть мені, будь ласка, крім тих, хто вже був із нами, вас попрошу не розкривати таємницю. Де повинен був стояти взагалі оцей предмет, він називається креденс? Де ви його бачили? Для столової, для дюшу. Місце прийому в їжі, добре. Де би ще могло бути? Як варіант? Це так. Дивіться, подивіться на цей елемент. Я на ньому зосереджую вашу увагу. Кого вам нагадує? Ліва. Рибка з хвостом. Дракон. Паща, око, кінь. Були в нас такі варіанти. Коли існує тематика тварини, то це мисливський елемент. Тобто цей креденс стояв в мисливському домі. Він міг бути лише там. І якби хазяїн поставив його до своєї садиби, в якій він проживає, постійно, сказали, що в нього не зовсім погано до справи. Тому що він предмет, який має прикрашати мисливське обійтя, поставив свій головний будинок. Грошей не вистачає. І коли в нас одного разу був майстер по дереву, ви якщо підійдете подивитися, він сказав, що зараз це технологія лазеру. Тут такі маленькі-маленькі крупинки. Він каже, але цей лазер почали застосовувати лише після Другої світової війни. Оце зроблено вручну, невеличким долотом, система дотінгу. Дотінг – це коли як крапочка ти отак тискаєш. Уявіть собі, скільки роботи, щоб оце все от вручну привести до такого вигляду, в якому воно зараз знаходиться. Цей елемент – оце цікава штука. 1945 рік, звідки знаємо, бо маємо металеву табличку ззаді на ньому. Чим цікавий 1945 рік? Ну, всі ми знаємо, що було завершення, так? І він з Германії. Увага! Значить, якщо десь були вибухи і руйнування, паралельно десь на замовлення, бо це не, подивіться, це є підзамовлення, це не фабричне, тобто це не конвеєр. Робили, так. І ми зараз, то колись мене звучало, о, вау, як, ну, але зараз ми маємо самі свій експірієнс власний, так, і можемо розуміти, як це було. А тепер дивіться третій елемент. А оце, взагалі оця вся локація, ми її назвали куточком Венеції. Чому? Тому що всі предмети тут з цієї зони Італії. Цей предмет найновіший з тих, які представлені в нашому залі. Але чим він цікавий? Подивіться, оце вже фабрична робота. Оцей декор, це відлито по системі молдингу. Ви розумієте, молдинг – це форма. Тут цікаве дерево. Гнутий і прямий фасад. Зазвичай фасади або гнуті під заготовку, або прямі. Комбінація досить рідко зустрічається. Цей зберігся. І раз ви мене вже запитали про великі форми,
то я хочу вашу увагу спрямувати на малу форму. Подивіться на оцю красуню люстру. Якщо ви підійдете до неї ближче, то ви подивитесь, що вона досить відрових. Всі її частинки, підвіси, маленькі. Вони не, ми їх не змінювали, і в неї є лише одна втрата, і мої туристи зазвичай мені її показують, і вона кожного